Привіт! Мене звати Гу Ганна. Я художник. Я дуже задоволена приймати участь у конкурсі Golden Time і сподіваюся на високу оцінку кваліфікованого журі. До вашої уваги я хочу представити одну з своїх останніх робіт, яка називається «Хуліцзинь». В китайській традиційній міфології Хуліцзинь – це лисиця-перевертень, дух добра чи зла. Робота виконана в техніці медитативного малюнку «Дзен-графіка» з використанням кольорових олівців та лінерів різної товщини. Бажаю всім перемоги. Сподіваюсь, вам сподобається. Приємного перегляду!